Цей тиждень на Донбасі був найгарячішим за останні півроку. Ворожі атаки велися до 30 кілометрів глиб підконтрольної Україні території. Як наслідок, загиблі мирні жителі, знищені приватні сектори та інфраструктура. Про це розповів секретар РНБО Олександр Турчинов. Через загострення ситуації він прибув на передову. Каже, розвідка спостерігає активну концентрацію російських військ безпосередньо біля кордону. Припускають провокації і наступальні дії. Втім, українські військові готові до рішучої протидії, наголосив Турчинов.